Ну що ж, друзі, всіх вас вітаю з днем народження. Тьфу, з днем народження. Ну, в принципі, так теж можна сказати, і правильно. З днем народження України. Уже 32-м днем народження України. Хоча я особисто вважаю, що все-таки цей день правильно називати днем відновлення незалежності. Хоча і це навіть, в принципі, так і є. Є дуже нерозумні деякі люди, які вважають, що нам не треба цього казати. Але для цих нерозумних людей, я нагадаю, що в 92-му році президент УНР в екзилі офіційно передав всі клейноди і визнав, як би мовити, правоприємність уже новоствореної української держави від Української Народної Республіки. Я розумію, що є купа довбодятлів, які вважають, ну так Україна ж тоді не зможе щось там вимагати від якісь борги Радянського Союзу. Ребят, які нафіг борги? Нам зараз, якщо щось радянське було, то його зараз ще й донищать, можете не сумніватися. Так що я думаю, це питання можна нарешті з порядку денного знімати. Ну що ж, в цій годині хочеться. Ну, це не те, щоб підсумки, але в усякому разі поговорити про певні політичні моменти, про політичну ситуацію в країні. Адже, на жаль, та історія, коли десь там в першій половині минулого року можна було говорити, що політики в країні нема, всі пішли на війну в тій чи іншій, скажімо, мірі. Зараз такого, звичайно, нема, всі це прекрасно розуміють. Всі прекрасно розуміють, що політика в країні є. І це вже навіть не тільки особисто Володимир Зеленський, а ще й багато чого іншого. А от що ми обговоримо з людиною, яка точно може про це розповісти. Тому що це відомий політичний експерт, відомий журналіст, влогер, влогерка, пробачте, будь ласка. Влогеркеса, да. І звуть цю влогеркиню, прости господи, Марина Данилюк Ярмолаєва. Добрий день, пані Марина, давно не бачились, правда? Давно не бачились. Вітання всім, вітання з Днем Незалежності. І хто, до речі, сьогодні іменини, в кого сьогодні день народження, вітаємо з подвійним святом. Є у нас навіть на каналі те, у кого сьогодні день народження. Ну, добре. А тепер давайте до наших баранів перейдемо. І не тільки баранів. Ну, отже, про це питання номер один. Чи існує зараз в країні вже політика і політичний процес як такий? Безумовно, є. Просто він, не, скажімо так, не такий видний, як завжди. Але подковірні ігрища вже ведуться. І вже є яскраві ознаки того, що які там проекти придивляються, які проекти будуть фінансувати. Зараз все зважують. Є певна соціологія, думаю, що багато глядачів, які цікавляться політичними новинами, бачили, скільки регулярно видають різноманітних рейтингів популярних громадських діячів, відомих особистостей. І от вони міряють рейтинги, щоб потім розраховувати, під кого робити політичний список, в кого вкладати грошики, під кого збирати політичний список, ну, принаймні, першу двадцятку, і так далі. Ну, і є ще такі непрямі ознаки. Якщо в тебе є якісь конкретніші питання, можемо пройтися по конкретних кейсах. Ну, вони, безумовно, є. Просто так, для загалу питання, тому що у нас влада досі іноді любить апелювати до того, що як можна вести політику під час війни, треба, щоб всі об'єдналися. І з одного боку, це правильні слова, тільки вони абсолютно не корелюють з тим, що відбувається. Мені дуже прикро, що ті люди, які називають себе політтехнологами, політологами влади, не відстрілюють історичні регалії і історичний контекст, як воно там було насправді. Коли мені там розповідають, що Зеленський як Черчилль, і політика завмерла в Великій Британії там на 5 років, це абсолютна брехня. Тому що я нагадаю, що в часи Другої світової війни в Англії був коаліційний уряд, який складався із консерваторів і з лейбористів. І станом на вибори лейбористи прописали дуже добру програму, з якою пішли на вибори і виграли ці вибори. Потім уже, коли вони розбиралися із поствоєнними наслідками, консерватори теж взялися писати свою програму змін. І от, до речі, я нагадаю, що одною з фішок потім наступних виборів було те, що вони почали залучати там жінок, наприклад, на вибори. І, наприклад, фішкою консервативної партії на наступному виборчому циклі було те, що вони, наприклад, висунули в кандидатки молоденьку дівчину, яку потім всі дізналися, хто це була, Маргарет Тетчер. Вони потім робили ставку на молоді лица, але не на такі, як у нас, молоді лица, ноунейми, а молоді лица, які реально займалися політикою. Ну, добре. При цьому давай тоді от, скажімо так, пройдемося по взагалі по тому, що ж відбувається, що сталося. По великому рахунку, я так розумію, можна говорити про те, що влада за цей рік
пройшла кілька етапів. Тобто, з одного боку, і от мені дуже цікаво, знову ж таки, що ти думаєш з приводу цього. Тобто, спочатку вони явно хотіли зробити вибори. Це було очевидно, розглядалися різні варіанти, аж до таких маразматичних, як, наприклад, призупинити на певний час воєнний стан, а потім знову його відновити. Ну, тобто, різні були моменти. Потім, в якийсь момент часу, вони вирішили, що вибори все-таки не будуть проводити, хоча ми знаємо, що західні партнери натякають, деякі навіть уже публічно, що вам би, як би, це саме. І ще такий аргумент цікавий звучить, що, ребят, ну, дивіться, в наступному році навіть Путін зробить там видимість виборів, але легітимно залишиться президентом. Да? А у вас буде вже прострочена Верховна Рада, а нагадаю, прострочена вона буде буквально вже через місяць формально, і потім через рік буде прострочений президент. При цьому хто ж у нас тут демократ тоді? От мені дуже цікаво, а що влада збирається робити з виборами, тому що з одного боку є величезні технічні проблеми, дійсно, як їх провести, абсолютно незрозуміло, як їх проводить. З іншого боку, понятне діло, що вони хотіли б конвертувати особисту популярність і підтримку Зеленського як Верховного Головнокомандувача в ще 5 років. З іншого боку, вони розуміють, що парламент в них не буде вже ніякої монокоаліції. І як от в цьому, а як це проводити під час війни? Коротше, ну от, як ти думаєш, от що вони думають, як вони думають? Ну, проблема номер один, про яку натякає Захід, це навіть не те, що у Російській Федерації будуть чисто формальні вибори, та, для того, щоб підтвердити ще раз мандат типу довіри Владимира Путіна. Справа в тому, що у західних країн, у низки наших західних сусідів, теж відбуваються вибори. І ці вибори вже почнуться буквально з осені цього року. От, наприклад, наш найближчий сусід, який нам дуже допомагає, Польща, у них там будуть парламентські вибори скоро. І там конфігурації дуже цікаві, тому що очевидно, що в жодної партії не буде якоїсь яскравої переваги. І вони змушені будуть консолідуватися зі своїми польськими праворадикалами, де теж є там сир-бор, і де є люди, які там кажуть, ні, Польща має бути сама і не втручатися у цю війну України і Російської Федерації. Тому нам треба враховувати те, що навіть у наших друзів можуть змінитися уряди і враховувати, як же зміниться політика цих держав по відношенню до України. Другий момент. Не так давно Стефанчук там натякав, що якби ми хотіли, ми б вибори провели. Це була така гра на публіку, що да, у нас є бажання проводити ті вибори. Але тут головна штука в тому, а як ти їх проведеш? Ми всі розуміємо, що зараз низка міст під обстрілом. І, на жаль, досвід навіть нещодавній Чернігова дуже чітко показав. От уяви собі, день виборів, там навіть призупиняють військовий стан. Але цей військовий стан буде припинений тупо із боку України. Mm-hmm. А з боку Російської Федерації, Російська Федерація подумає, о, тим паче у наших українських містах не бракує людей, які там за 500 гривень і матір рідну продадуть, які здадуть точку збору, де відбуваються у нас дільниці для голосування. Ми всі розуміємо, що в основному дільниці голосування – це у нас що? Там школа. Школи, навчальні заклади. Якісь там адміністрації, тобто... Там можна навіть не здавати, це буде очевидно, бо тобто, і туди, да. Так, тобто вони туди не пошкодують витратити чи високоточну ракету, чи якщо це прикордонна область, більш зручні там С-300. І що робити? І що робити? Що робити? По-перше, нам потрібно зафіксувати хоч якісь пунктирно кордони України. І очевидно, що ми дійдемо до тих виборів, але наступного року. Нам ти дають, певна, так, що це нам буде дають люфту, рік. Тому що далі західним урядом вже буде досить складно пояснювати своїм громадянам, чому ми витрачаємо скільки грошей на Україну, а вам ми кажемо всередині нашої країни, давайте поуже з натянем пояса, тому що нам треба по Україні. А як же проводити допомагати вибори, якщо дійсно бойові дії не закінчаться? От чому питання? Це дійсно в плані безпеки. Тобто я ж кажу, що мені здається, влади, у них з одного боку зверну увагу. Вони от останнім часом почали всі говорити, ні, поки не закінчиться бойові дії, ну всі це говорять. Ну, давай так, давай об'єктивно говорити, що влада насправді поставила досить високу планку, допоки ми не повернемо наші кордони 91-го року, ми ніяких виборів проводити не будемо. Але ми маємо враховувати, що в нас є окуповані території. З 2014 року ми розуміємо, що там в умовному Донецьку чи в Севастополі рашисти окопалися досить
серйозно. Тому, якщо ми будемо відстоювати таку ідею, що тільки до звільнення наших територій, до 91-го року, у нас виборів може не бути ще 20 років. І я тобі скажу, що владу Зеленського, нинішнє вище політичне керівництво, така конфігурація дуже навіть влаштовуватиме. Але таким чином, чим же ми відрізнятимемося від Російської Федерації? Це те, що говорять західні країни. Але от я ж кажу, от виникає велике питання, як ці вибори проводити. Тут, дивись, найбільша біда в тому, що от як мені сьогодні розказала наша колега Тетяна Ніколенко, яка ще і працює в цій громадській раді антикорупційній при Міноборони, нам вже західні союзники вже так натякають. Ми там розуміємо, що у вас є корупція, і ми не можемо боротися з вашою корупцією, але, будь ласка, ви хоч явно так не показуєте свої нетрудові доходи. Тому що, вибач, коли мені нещодавно прислали фотографію високопоставленого СБУшника, його дружини, який якраз там по ідеї має займатися боротьбою із нетрудовими доходами високопосадовців, його дружина стоїть на дуже дорогезному біп-концерті Бейонсе, де квиток коштував десь 3-4 тисячі доларів. І це не найцікавіше. Значить, у неї ж вся шия, тут декольте, були увішані діамантовими кольє у вигляді чоловічого статевого органу. Тобто ти розумієш, якби там просто було кольє там з діамантовим хрестиком чи квіточкою, ну, сказав би, ну, кольє, ну, нічого страшного. Але коли в тебе вся шия в здоровенних діамантах у вигляді чоловічого фалосу, це не може не кидатися в очі. Дивно, чому це скандал ще на цю тему якось не розгорівся. Та вже там розгорівся скандал. І людей це також дуже сильно бісить, тому що, от уяви собі, попадає така фотографія до західного урядовця, і він каже, ну, ми все розуміємо. Ні, ми вже нічого не розуміємо. Вони можуть притримати якусь інформацію по корупції на даний момент, просто щоб не перебивати підтримку своїх виборців. Своїх, не наших. Але я впевнений, що перед нами, перед Україною це питання постане прям руба. Дійсно, що, ребят, так більше не буде. Проводьте вибори. І отут в мене дійсно, я суто технічно, от мені цікаво. От, а як от ми будемо, наприклад, ті, хто 4 мільйона чи 5-6 мільйонів? Я допускаю, що вибори можуть проводитися на обмеженій території. Тобто ми маємо бути готові до того, що прям в деяких територіях, прям прикордонних, очевидно, їх проводити не варто. Тому що, от дивись, от візьмемо, наприклад, Сумську область. От ці громади, які там постійно обстрілюються, ну які там можуть бути вибори? А потім прикордонні. Ну, а потім якесь умне существо візьме цю історію, піде в Конституційний суд і оспорить тобі результат всіх виборів. Дивись, для цього виборів. У нас є Верховна Рада, у нас є ціла більшість у Верховній Раді, і якщо рішення проводиться через Верховну Раду, то воно матиме абсолютно легальну силу. Тут же ж теж таке питання. От, наприклад, Куп'янська громада, як там можна проводити? На даний момент ніяк. Авдіївка. Ну, це понятно. Ну так, там лишається стан тисяча людей, чи скільки? 1700 людей. І, скажімо так, окей, там люди, очевидно, мають право голосу, але є нюанси. Добре, ну тоді в мене таке питання, окей, з владою більш-менш зрозуміло, ну не те, що більш-менш зрозуміло, ясна справа, вони зберігають єдиний телемарафон, який вони вчепились мертвою хваткою, який, мені здається, вже набагато менш ефективний, ніж був, але він все-таки є. Ясна справа, що Володимир Зеленський єдина людина, яка проводить політику, ну от, власне, про владу. Ходять вперті чутки, що вже, в принципі, формуються якісь списки, що влада вже планує, як вона йти на вибори буде, що ніби є якісь вже кілька проєктів певних. Що ти про це чула? Що ти за проєкти, хто в них може бути, ну, от про проєкти. Все. Я думаю, що багато українців помітили скандал із серіалом Горбунова. Горбунов – це от такий тілі-поворознюк, який 20 з гаком років працює об обличчям на українському телебаченні і дебілізує українське населення. Угу. Так от, оцей серіал про двох уклоністів-айтішників із Харкова, які їдуть на Захід, але якимсь чином вирішують лишитися на спинопер Поворознюка – це якраз прокачка нового політичного проєкту під такого хлопця, мужичка такого із села, який займається свиньми, який там генеральське сало вирощує. Угу. Це має зайти і бути таргетовано на певні аудиторії українців, особливо на українців-мешканців провінції, які кажуть, от ти там мужик, от треба бути таким хазяїном, як Олександр Поворознюк. І штатні політтехнологи Банкової намагаються таким чином скалькувати проєкт радикальної партії Ляшка, який був у Раді минулого скликання. Правда, коли мені це розповіли,
я так згадала, знаєш, Ляшка в цих своїх костюмах і подумала, господи, та Олег Валерійович в порівнянні із Поверзнюком був вже, ну, аристократ. Да уж, конечно. Лорд, просто да? Тупо лорд із графства Кент і Поверзнюк. Із графства Чернігів. І, ну, давай чесно скажемо, українське село все-таки, попри там труднощі, розвивається, і зв'язок транспортний вже кращий, інтернет є. Ну, вибач, Поверзнюк. Поверзнюк, от я виросла в невеликому місті, такого як Поверзнюк у нас би після другої виходки закопали в Гноярці. Тобто ти хочеш сказати, що він буде одним з обличчя одного з проєктів, на який поставить влада? 100%. Це один із проєктів. Другий проєкт – це, безумовно, Арестович. Я вибач, я хотів уточнити. Дивись, це буде, от як тобі здається, тобто, грубо кажучи, ну, давай от спробуємо з точки зору аудиторії розібратися. От Поверзнюк. Це ж, ну, це ж не його іменний проект буде, чи це буде проект, де він буде одним з облич такого? Партія села такого, українського села, яке бореться сільських мужичків, трактористів і от аграрії. Аріаграрії такі, аграрії, да? Які вирощують генеральське стало. І хто там може бути ще, як тобі здається? Та туди можна напихати кого завгодно. Дивися, наприклад, там. А з діючих когось там можна уявити, ну, от із таких от топів влади Зеленського, хтось там впливе? Якихось можна аграрних безнюків, якихось можна слуг народу понабирати. Тобто, ну, у них є таке бажання. Так. А щоб Поверзнюк, який, до речі, був досить популярний у минулому році в тіктоці, його ще й таргетувати на аудиторію української молоді. Тобто, Поверзнюка. Да, українська молоді, який от зараз там 18-20. І що, він заходив хіба нашій молоді? Вони знімали тіктоки. Слухай, вони про Іва Бобула тіктоки, згадай, була мода бігати на концерти Іва Бобула. Вже ніхто не ходить. Ну, як він там каже, я крав лише у держави, а не в людей. Ой-ой-ой. Знімали, було і танці під оці, там, ну, бої їх Вова і так далі. Ну, не буду казати матерне слово в ефірі. Ну, це ж крінжуха. Ну, от такий смак у політтехнологів Банкової. Другий проєкт – це Арестович. Ти впевнена, що Арестович буде саме проєктом? Саме так, там вже йдуть смотріни, там вже прикидають, скільки можна в Арестовича грошей вкинути. І Арестович – це буде заміна там партії проросійській для оцієї невеликої кількості людей. Ну, їх стабільно там 9-10%, да, от по різним соцопитуванням, хто там відстоює право на русський язик. А як же ОПЗЖ, там Льовочкін, що Льовочкін сольється, він його не буде? Так, дивись, Льовочкін чудово себе почуває в ролі закадрового там персонажа, а на перший план і очолювати список – це не зовсім історія Льовочкіна. Льовочкін – це про те, щоб піти в коридорах і помурчати. Я зрозумів. А він в список піде, наприклад, до Арестовича? Тобто, чи можна сказати, що Арестович – це вони на ЮЕПЗЖ? Чи ні? Можна сказати, що, от пам'ятаєш, Мураєв клепав свою партію. Звісно. Наші, чи як там вона називалась. Mm-hmm. Оце буде продовження. І так, як Арестович себе розкручує, один в один, як свого часу розкручували Мураєва. От мені здається, багато хто помітив, як минулого року в один період почали дуже активно розкручувати безробітну дружину, домохазяйку Арестовича, яка навіть не могла в інтерв'ю розказати, чим вона там займається. І плюс, знаєш, ну, добре, аби вона вийшла і сказала, я там займаюся сім'єю, дитиною, я там люблю це. Вона, ми нічого не готуємо вдома. Олексій лежить на дивані і каже, нічого, я там зароблю. Ну, тобто, її намагалися розкрутити як успішну жінку, успішного чоловіка, їх разом як успішну пару. Найцікавіше, що в січні 2022 року телеканал «Наш», який ще тоді не попав під санкції, дуже активно за такими лекалами розкручував пару Мураєв і його дружина, яка там актриса Погорєлова театру. Мені здається, у Арестовича набагато більш тісна пара була з Фєгіним, ну і та розпалася. Не розпалася, як подейку злі ж тому що вони не поділили бабки від монетизації от цієї балаканини. І Фейгін почав кидати страйки на канал Арестовича. Але тепер у Арестовича новий партнер, він тепер злигався з Биховим і Латиніною. Тому крінж продовжується. Яка може блювота, боже, яке. Друзі, ті, хто дивиться це відео, я вас прошу, пожалуйста, невже вам не видно? Просто я розкажу історію, яку ми з Мариною були свідками. Коли ми якось там їздили в Одесу там по справах, і ми ввечері пішли з нашими друзями в один кабачок,
Це ще в далекі часи було, році 18-му, здається, було, по-моєму, чи 19-му. Ну, коротше, давно це було. І з Прибикова. От. І коли... Ну, розкажи цю історію, давай. Ні, ти розкажи, а я додам деталь. Просто, ну, от сам Быков, це, ну, як і будь-яка паскудня, хороший русский, це вже мерзота. І от ми сидимо, і ми бачимо, він там за сіднім столиком, уже п'яний в говно, в такої обриганої якоїсь рубашки, такої, знаєте, моральний твою мать авторитет. І поруч, знаєте, ну, звісно, ж тупі тьолочки молоденькі б'ються. О, це ж так, це ж Быков. О! І от, значить, воно це животне сидить, жрет якусь жирну курячу ножку. А іншою рукою, вибачте, мене сраку якоїсь баби. Боже, я чесно, я. Я люблю. Це... Найгірше, що йому потім стало мало цих курячих ножик, і воно ще пішло десь в ближній ларьок, купило собі ковбаси і нарізало. А, да, прямо в кабаку, друзі. Вот это вот рівень моральних авторитетів, просто щоб ви розуміли. Вот это мерзке, вонюче, смердюче бидло, якому, до речі, замовляли подейкують писати життєпис Володимира Зеленського. Пам'ятаєш, коли книжка нашого колеги Сергія Руденка, яка супер-бестселер про реального Зеленського, в світі, да. І в офісі президента дуже хотіли, а хто же лучше напишет, нежели Быков. Это же хороший писатель. Ну, так вони і намагалися замовити книжку у Быкова, тому що їм дуже не сподобалося, що світовим бестселером стала книжка нашого колеги Сергія Руденка. Да, да, вона да. Там розійшлася навіть такими найекзотичнішими мовами в світі. І найцікавіше, в мене ж є екземпляр цієї книжки, тому що коли вона вийшла, Сергій мені подарував її українською мовою. Mm-hmm. І там є дуже, дуже, так би мовити, некомпліментарні статті про роль у житті Зеленського Єрмака. Звісно ж, таке не можна допустити. Ти тут, знаєш, в Твіттері намагаєшся смайликами собі там вибудувати роль одного з незламлених лідерів, воєначальників, а Сергій Руденко попсував всю маліну. Тому що сидить якась людина в Японії, там політичний оглядач, о, Єрмак! Кстати, а хто дружина Володимира Зеленського? Єрма? Ой, ні, Олена Зеленська, пробачте, це не те. Це інша сторінка була. Ладно, вибачте, це да, що-то я вдохся. А хто може сплисти в проєкті Арістовича? От він недавно в інтерв'ю тому ж таки Быкову похвалив Дацюка і Романенка. Оце можуть бути його два стовпа. Два блевотних псевдоінтелектуала, єдиним завданням яких показувати, що вони говорять тільки по-русски, і взагалі люба українська національна ідея – це не конструктивна. Тут найважливіше, що можна сказати, от Арістович в кожному своєму інтерв'ю підкреслює, що в Україні не місце моноетнічному проєкту. Да, і Україна не може существувати тільки в рамках україноязичної України моноетнічного проєкту. А чому тут моноетнічний проєкт? Тут насправді є суть закладена в цих словах. Насправді, якби у нас був моноєдиний проєкт Україна, от Україна, сучасна країна з нормальними інтелектуалами, а не інтелектуалами, які за сраки хватають наших жінок, привезеними із Москви, де не місце таким то лі акторам, то лі пілотам, то лі політтехнологам. Авантюристам, давай прямо скажемо, да, авантюристам, таких людей називати. Авантюристам. Так от, таким як Арістович, в такій Україні не було б місце. Тому йому дуже важливо зберегти оцю маргінальну стайку своїх шанувальників. Насправді тут закладено абсолютно безграмотність і бездарність. Причому тут моноетнічний проєкт? Хто коли-небудь із адекватних людей говорив, що Україна існує тільки для українців в етнічному сенсі? Да ні! Просто українська політична нація новітня – це абсолютно вже не питання тільки твого походження. Це питання мови, в першу чергу, як і в будь-якій нормальній політичній нації. Мови, історії, певного набору цінностей світоглядних, а не якогось походження. Вибачте, будь ласка, я не знаю, там Рефат Чубаров – це українець чи не українець? І купа, а Наріман Алієв – це українець, скажіть мені, будь ласка, чи хто він? Може, хтось скаже, що Наріман Алієв – це не українець? Ну і так далі. Українець. Чи Антоніо Лукіч – це українець етнічно? Ні. Тому що в нього батько хорват, чи боснієць, пробач, будь ласка, а мати в нього, здається, росіянка, да, якщо мені пам'ять не зраджує. Але ж він сформований. І що, він не український режисер від цього? Камон. Причому, ну, це просто от черговий раз ловити на такі убогі абсолютно маніпуляції цієї реально... От знаєте, мені здається, що людина, яка всерйоз сприймає Арістовича, це людина, у якої реально дуже великі проблеми з вірою в себе. Бо як можна сприймати цю слизьку... Причому воно ж несе такий чуш. От якщо розібрати все, що вони несуть, це чуш, точки зору будь-якої хоч трошки освіченої людини. Це чуш. Богдан Костянтинович, але давай не опустимо можливість поговорити про намітки ще кількох проєктів. От прошу. Дія Зеленського? Ні.
Окей. Дивись, я думаю, що люди активні, ті, які там в соцмережах сидять всіх, помітили нещодавній скандал одного популярного видання ЗМІ із тими людьми, яких вони винесли на обкладинку, як там було написано, люди, які що-то там несуть перемогу України. Ага. Да? От. І найцікавіше, що от я журналіст, я політичний журналіст, я сплю навіть з тими соцмережами, у мене реально телефон під подушкою. Назви свої мемуари в ліжку з Фейсбуком. Ні, в ліжку з Телеграм. Ні, Телеграм ти не читаєш, в ліжку з чим там? Так якби ж там був тільки Фейсбук. І я подивилася цю обкладинку, і, чесне слово, я не ідентифікувала всіх облич. Але мені впав в очі той факт, що наш головнокомандувач Валерій Залужний був у третьому ряду тих людей, які приносять перемогу Україні. Та хто такий той Залужний, господи? Яка перемога, ребята? Зато попереду нього винесли даму, яка недавно, уже тоді, коли підірвали, до речі, Каховську ГЕС, написала великий лонгрід, вона у нас нобелівська лауреат, із проблем миру, і написала, що Боже, як же ж вона переживає, що буде у нас ефект розлюднення, що синдром акули жере українців. Це після того, коли українці раділи з того, що одна чудова акула на єгипетському курорті, так би мовити, покращила одного хорошого тіню. Посмакувала какого-то, вибачте, на третій день, після одного з найбільших злочинів після Другої світової, коли Русня підриває нам Каховський ГЕС. Людина на повному серйозі пишуть, друзі, ну зачем же вразлюднітесь? Ну, в конце концов, давайте оставаться людьми. Не все так однозначно. Найстрашніше, що в той день, коли вона це писала, наші українські військові там провели цілу спецоперацію, в хорошому значенні цього слова, в оригінальному, як воно є, по тому, щоб визволити із будинку, який вже дотоплювало маму з двома дітьми. А Русня їх обстрілювала при цьому. А Русня їх обстрілювала. Ну, не треба розлюднюватися, ви що? Тобто, коли молоду маму з двома дітками обстрілює Русня, це не розлюднення, це нормально. Так от цю жінку помістили поперед Залужного, і я так думаю, що? А на перший план у нас, звісно ж, був поставлений Володимир Олександрович Зеленський. Але ще не самий перший, навіть перед Зеленським, що характерно, бо поставлений волонтер Сергій Притула. І я якби нічого не маю там проти волонтерського фонду і пана Притули, але... А чому не чмут? А чому не чому? Був трошки позаду, але складалося враження, що от найбільше в цій перемозі паше саме Сергій Притула, потім трошки менше Зеленський, а цей... Залужний, чмут, Залужний... Антон Синенко, наш з тобою відомий, потім, хороший друг. Ну там ще були натикані воїни, то вони абсолютно там... Абсолютно рандомно, причому теж да, дуже абсолютно дивно. Абсолютно рандомно, то вони якби... А що там Сирського, наприклад, не було? От, до речі, цікаво. Чому там Наєва не було? Ніколюка, я не знаю, там... Олещука. Олещука, і, господи, Міжеві. Вікіна, Сухаревського, то Боже, скільки тих людей, а чому їх там і не було? І от виник великий скандал, коли люди, суспільство почали тицяти саме цьому виданню, там його редакторам, що це ви проводите якісь там політичні експерименти. Це ж політичне типу, да? Ну, вибачте, ми нічого не маємо там проти там волонтерів, але Залужний на третьому ряду збоку, ну, камон, що це таке? І знову ж таки, да, от ти правильно задав питання. Я глянула цю обкладинку, думаю, а де Сирський? Ви ж так розкручували Сирського. Ви ж стараєтесь показати, що Сирський молодець. Де командувач сухопутних сил? Де Шаптала, керівник генштабу? Він не наближає перемогу? Мені цікаво. Керівник генштабу не наближає перемогу? Мені цікаво. Ну так, я не знаю, може помістили там, не знаю, льотчика якогось там, не знаю, будь-кого. Ну, камон, друзі, у нас мало героїв? Реально, героїв. Які... Рейдіс знакова людина, яка вийшла не так давно з полону. Тобто ці люди недостойні були обкладинки. І так багато хто із суспільства обурився, сказав, що очевидно, що це ви тестуєте якісь нові політичні партії. Який же ще, от, окрім двох названих проєктів, може бути проєкт влади? Отже, що це буде? Тобто, дивіться, те, що ми сказали, це сайт-проекти, да? Це всі у нас влади таке люблять гратися, запускати паралельні проекти, які формально, типу, не від них, а по факту будуть їхніми. Окей, але ж має бути їх проект магістральний. Так от дивися, чому ми зупинилися на цій обкладинці? На обкладинці там реально були зображені люди, які стараються, які медійні, які публічні, у яких є історія зі знаком «плюс» здебільшого. І у влади є насправді величезна біда. Їм би дуже хотілося склепати якийсь підконтрольний патріотичний проект. Саме блок Зеленського. Підконтрольний.
Дія Зеленського. Ну, Дія Зеленського, воно все одно там є слово Зеленський, який може відлякувати. Навпаки, чому? Ну, у нього ж реально рейтинг зараз на 80% довіри. Окей, я зараз спростую цей рейтинг, який я недавно спростовувала це західним і не тільки журналістам. Так от, їм би дуже хотілося мати якийсь дружній проєкт, патріотичний, але там, щоб не було слова Зеленського. Так. І от вони дуже чітко розуміють, що хто зараз користується популярністю. Так, як і на виборчій кампанії 2014 року, коли в топі кожна партія хотіла собі взяти побільше воєнних і побільше волонтерів. І зараз вони так думають, що це може бути, з ким можна домовлятися, але поки наміток ніяких нема. І от, до речі, дивись, реакція на цю обкладинку контроверсійна була дуже така цікава. Там купа людей, які були на цій обкладинці, вийшли зі спростувальними постами, що друзі, я на перший план не ліз, це прикро, там, типу, помилка, я ні в які політики не йду. Тобто, воно так вийшло. І врешті поміняли ту обкладинку на більш притомну. Я вважаю так, якщо хтось зараз хоче зробити якусь обкладинку, на перший план має виходити одне слово з трьох літер ЗСУ. І фотографія, там можна різних сил оборони показати. Чи там якась героїчна фотографія, де ми там ставимо, наприклад, наш прапор, як було днями. Прекрасне відео було із міста Роботина, да? Де стоїть? Села. А, села, так. Да. Села Роботина, де поставили український стяг. Все, більше ніяких ілюстрацій, навіть там персоналій не треба. Тому у влади зараз є величезна проблема. Те, що буде там партія, блок Зеленського, Дія Зеленського, ще там щось Зеленського, там буде Зеленський, там будуть якісь люди, які, скажімо так... Ну так це і буде магістральний проєкт влади? А хто там буде? Дивись, це не може бути магістральний проєкт влади, тому що... Так. Ну там же ж і буде сам Зеленський, значить, якщо його імені, значить, ну грубо кажучи, люди, які от прям совсем-совсем люблять Зеленського, вони ж мають голосувати за місце, де от Зеленський скаже, от це моя Зеленський партія. Зеленський ризикує потрапити в той капкан, який потрапив на виборах 2014 року Петро Олексійович Порошенко. Петро Олексійович такий жадний Терези, як його колись влучно назвала Юлія Мостова із «Дзеркала тижня», він хотів от і це хочу, і це хочу, і це, і це, і це. Але воно так не вийшло, тому що люди так поміркували, так, президент у нас є, але треба для балансу, щоб в парламенті... От... А люди так порахують, от, умовно? Люди кажучи. Так порахують. Ти впевнена? Безумовно. Да, безумовно. Але ж ти розумієш, наскільки трошки інші іміджі, тобто Зеленський, в будь-якому разі, це як би не закінчилося безпосередньо. От про імідж. Ти назвав цифру 80%. Ну, це реальні цифри в опитуванні. Довіри до нього, як до там президента, верховного командувача. Ці опитування треба читати уважно, тому що так політтехнологи Банкової, там люди, які крошки їдять з барського стола, кажуть, друзі, 80% у нас підтримка Зеленського в країні, люди Зеленському довіряють. Там дуже важливе формулювання. Довіра до головнокомандувача, довіра до президента України. Тобто це довіра до інституції, тобто це довіра до людини, якій надали мандат влади, народ надав певний мандат влади на певний срок у 2019 році. Це ж не довіра персонально до приватної особи Зеленського. І от мене недавно там журналіст один толковий запитав із Японії, каже, ну так я от читав там рейтинги і потім поспілкувався з людиною, яка там з владою, і вона каже, у нас 90% людей довіряють Зеленському. Я кажу, ну треба трошки краще читати ці рейтинги і ви побачите абсолютно інше. Довіряють інституції. Окей, а скільки реальний рейтинг Зеленського як політика? О, давай так. Десь третина. Тобто ті самі 30%, як ну, було таке? Окей, а якщо брати, наприклад, умовна партія, де буде його ім'я? Ясна справа, що це буде називатися не «Слуга народу», цей бренд уже зашкварений в саме і, понятне діло, особливо після всіх оцих скандалів останніх, не буде ніякої «Слуги народу», це буде щось інше. Дія – це ми тому, що ми ж розуміємо, що буде величезне бажання використати історію успішну з Дією, і там, напевно, вспливуть певні люди. От хто з нинішньої влади, як тобі здається, вспливе в цій партії? Ну, Федоров явно впливе. Думаю, вони візьмуть, можливо, якихось там
дуже важливо домовитися з якоюсь там парочкою около воєнних, чи якихось волонтерів, щоб вони були, щоб можна було показати: друзі, дивіться, да, у нас була там волонтерка без угла, да, в списку 2019 року. Вона йшла, до речі, як волонтерка по квоті волонтерів. Але, друзі, ми виправили свою помилку, і тепер у нас там волонтер Вася буде, да? А без угла буде, кстати, в списку, як думаєш? Не факт, мені здається, що це такий тимчасовий політик. Єрмак піде в список? Чи Єрмаку йти в список, якщо він може собі чудово почуватися в офісі президента України? Він дуже хоче лишитися десь там, типу, не на такій видноті. Все-таки бути народним депутатом — це означає, що тебе постійно зустрічають ці противні журналісти в кулуарах. Ну, тобто є певний такий негативний. Як думаєш, хто з нинішньої Верховної Ради, з «Слуг народу», реально має шанси потрапити в цей список? Дуже мало, да? Хто? Мало. Думаю, людей 20, якщо потрапить, то і то добре. Я зрозумів. Добре, давай тепер поговоримо про умовну опозицію. Тобто, а що у нас там? То що, в принципі, влада, все понятно, у них є телемарафон, у них є кілька своїх каналів, у них є сітка телеграм-помийок. Тобто вони проводять політику, вони себе піарять як хочуть і так далі. Що у нас з опозицією? Хто у нас там може бути умовний на цьому флангу і про що тут йде мова? Ну, з опозицією дуже цікаво. От в нас, на жаль, нинішня влада робить ту саму помилку, яку робила попередня влада — Петро Олексійович Порошенко. От як у Порошенка завжди була винна хто? Юлька, да? Кляті Тимошенки, кляті бютівці, кляті тимошенківські. Потім Народний фронт був винуватий, Яценюк. А потім уже Гройсман став винуватий. Ну, ще Самопоміч трошки винуватий, і Саакашвілі. Бінго. Так от тепер дивись, на п'ятому році вже фактично повноважень мандату Зеленського і «Слуг народу», тому що пішов вже п'ятий рік, у них у всіх гріхах винуватий Порошенко. Це понятно. Не Порошенко, парахаботи. Парахаскот. Да. Причому в цей парахаскот вони вписують людей, які ніколи і не бачили Петра Олексійовича живцем, ніколи не голосували ні за його партію, ні за нього на виборах. І, ну, взагалі, просто противники Зеленського, значить, всі автоматично парахаскот. Або люди, які там критикують. От, наприклад, полізла людина на Прозоро і побачила там, що Юра Горбунов собі хоче відтяпати 33 мільйони із бюджетних коштів. Все, ти парахаскот. Парахаскот. І от вони впевнені, що опозиція буде маленька на наступному. А скільки візьме Порошенко, як ти думаєш, на думаю, має відсотків шанс? 7-8. Не більше. Це буде маленька патріотична ніша. Знаєш, є така нішева парфюмерія, а це така нішева опозиція. Окей, ну хорошо, ну але ж окрім нього є купа інших якихось акторів. Хто це може бути? От умовно Притула, про якого ми згадали. В нього ж точно, він же піде на, ну, він це не приховує, у нього буде своя партія, правильно? Чи як? Він очевидно, що піде, і дивись, тут треба розуміти, що є величезне поле, яке треба покрити. Люди, які хочуть бачити у владі волонтерів, військових, волонтерів і людей, які будуть щось змінювати. Ну, тобто от люди, в яких є хоч якісь навичка у управлінської історії. Ну, от у Притули буде багато військових. Мені здається, що 2019 рік це став наш такий експеримент і наше прокляття, коли, знаєш, українець сидів із цією чашечкою Петрі. Mm-hmm. І так подумав, зараз я із вот этой там бактерії ноунейма буду вирощувати там політичного лідера. І виявилося, що це повна фігня, тому що виросли якісь тупо монстри. Це, знаєш, як в фільмі ужасів 80-х років, типу безумний учений пішов і там витворив якусь гігантську муху. Тут і зараз одне ж зелене, велике, і хто знає, як ним управляти. Ніяк. Тому цей досвід 2019 року дуже чітко показав, що не можна людей, ноунеймів, тимчасово безробітних багато років зробити раз і зробили ми їх політичними лідерами. Окей, тобто, ну давай до конкретики, поки у нас є час. Отже, значить, партія Притули — це буде умовна партія військових, волонтерів і одна так далі. Одна із, тому що очевидно, що той запит, який існує в суспільстві, сам Сергій Притула не покриє. Окей, яка ще? Тобто, це буде ще партія? Людей. Дивіться, буде ще це якась? Десь 30-40% людей, які хочуть змін, хочуть волонтерів, хочуть військових. І ми маємо враховувати, що комусь там умовний Сергій Притула подобається, комусь більше Чмут подобається, комусь ще у якісь. А Чмут теж піде в політику, чи ні?
Він каже, що ні. От я просто до того. Ну, дивись, вибори ж не завтра. Ми ж не знаємо, як зміниться ситуація, які будуть у кого команди. А які ще партії військових? Чи поки рано про це говорити можуть бути? Дивись, от давай ми знову подивимось на 2014 рік. Тоді було кілька партій. Та в усіх військові були. У всіх були, ні, але дивися, просто в повітрі було, хочемо партію військових і волонтерів. Військові волонтери були як БПП, яка була тоді новою партією. Да. Народний під фронт конкретного був. Президента. Народний фронт, це була абсолютно така партія, де було багато. Ляшко, він під це косив, до речі. В Ляшка, до речі, теж були і волонтери, і тобі, і військові, да. І навіть Юля там намагалася і теж Юля намагалася, зробити. Да. Тому, знову ж таки, це були проекти на такий смак. Я вважаю, що їх має бути кілька. Хай у нас краще буде, знаєш, оця безкінечна коаліціада, щоб люди з боями опівночі ділили там кому, бюджет, да. Ні, кому, ну, бюджет теж, кому відійде портфель міністра аграрної політики, а хто буде вигрібати поствоєнні наслідки, тобто фактично людина піде на розстріл у Міністерстві фінансів. А не так, щоб в офісі президента якісь безлікі клерки Єрмака вирішували набагато більше, ніж весь Кабмін. А це зараз так відбувається, друзі. 100%. Я, як політичний журналіст, оглядач, дуже сумую за тими днями, коли у нас коаліціада відбувалася в 3 години ночі. Та коли політика була просто, а не коли якась, извините, ветош, яка сидить в офісі президента, вирішує за всю країну. Коли... Який ніхто мандат на це не давав, до речі. Коли, до речі, на терасі ресторану перед офісом Народного фронту лежали журналісти і чекали, що ж там поділять Гройсман з Яценюком, кому які міністерства. Це було дуже цікаво. Хто ще буде? Давай, це ми так понятно. Ще дивись, у нас, умовно кажучи, всі говорять, може бути партія, чому так Офіс президента люто бореться з мерами? Партія якихось мерів, я так розумію, удар, чи дивись, що це буде? Мери будуть вагомим фактором, тому що навіть купа людей, які є військовими, а, до речі, тут треба видати належне, люди, які були депутатами міськрад, досить часто вони воюють зараз на фронті. Чимало людей в моїй стрічці. Да. Тобто депутат, може бути мер, може бути колишній мер, вони на фронті всі. І от, наприклад, люди кажуть, господи, я оце, от недавно в мене було спілкування, каже, пише хлопець військовий, я із міста Лохвиця, каже, слава тобі, господи, що в 2020 році у нас на посаді лишився наш рідненький, неідеальний, але беушний мер. Так, безумовно, зараз Офіс президента України, очевидно, побоюється те, що мери будуть популярні. На мерах міста зараз лежить величезний тягар відповідальності за свою громаду, за руйнування, за, не дай Бог, прильоти, за те, щоб людям було безпечно. І вони постійно дуже бояться, коли стається, наприклад, якесь лихо чи щось хороше, і виходить мер і дає свою там повістку дня. Це їх дуже сильно тривожить, переживання дуже великі. Тут от варто згадати, я пам'ятаю, був епізод, коли з'явилася фотографія, як Віталій Кличко сфоткався з Ентоні Блінкеном. Там на окремих телеграм-каналах вже почали, все, Кличко лично договарюється з Ентоні Блінкеном, щоб бути будущим ставленником Америки в этой стране после Зеленского. Небось, Сережа Лещенко з Дашей Зарівною, і як я ту гиті забув, яка намагалася сказати, що вона пише про мову Зеленського, бо читав неправда, забув це. А, Дімочки Літвіт. Наверное, вместе сиділи, придумували, що там написати. Ладно, менше з тим. Це все? Оце все ми перебрали з тобою всіх акторів? Більше нікого не буде? Ну, дивись, це основні гравці, але ми ж не знаємо, що далі вигулькне. Може бути така ситуація, як в 2019 році, коли абсолютно так... Пилип з Конопель вистрибує. Пилип з Конопель, і Пилип з Конопель із великим відривом виграв всі ці вибори. Хто це може бути, я таки не розумію поки що. Абсолютно. Будемо дивитися, де цей наш Пилип з Конопель. Тут же ж, дивись, треба враховувати... Олег Ляшко! Шучу. Олег він, Ляшко, кстати, в армії зараз. Олег Ляшко не... цілком може піти виграти свої рідненькі мажоритарні вибори у Чернігівській області. Ми ще ж не знаємо, до якого знамена прийдуть всі ці вибори. Чи це будуть як пропорційні, проводити? Чи це будуть мажоритарні. Тобто теж треба враховувати нюанси. Але от, наприклад, коли ти дивишся там, типу, список популярних громадських діячів, то певну популярність там має там і Віталій Кім, наприклад, і Борис Філатов. Так, Віталій Кім – це не громадський діяч, це, взагалі-то, керівник ОДА.
Ну, це? Там він опитування чиновник. Називали, хто з громадських діячів і політиків вам подобається. А, ти про там це? Хтось там навіть його Гройсмана згадував, ну і так далі. От ти ще сказала, ким? Він і так йому вже в офісі президента заборонили навіть відосики. Він вже недавно пожартував, коли він записує відео, каже, я вже забув, як їх записувати. І це не жарт. Тому що побоялися, що в нього рейтинг. Безумовно, побоялися, тому що вони поміряли його рейтинг, а потім ще почитали низку коментарів справ, тому коли от Кім коментував минулого року і оці записував такі відосики вечірні зі «Доброго вечора, ми Україна», то вони розпереживались, тому що виявилося, що Кіма полюбляють не лише в Миколаївській області, а й сусідня Одеська, да. Херсонщина, до речі, через те, що в неї не було нормальної влади, теж дивились на нього. Ну, ладно, друзі, то все, побачимо, як воно буде. Все одно давайте не забувати, що сьогодні ми стоїмо на плечах титанів Збройних сил України. І все тільки залежить від того, насправді, як ці люди, які ми поки, хто не поки не в ЗСУ, має допомагати всім масовими фібрами душі. Це найголовніше, що ми маємо знати. А це так, далекі прикидки. А ці прикидки сьогодні для вас робила відома українська журналістка, блогерка, політтехнолог Марина Данилюк-Ермолаєва. Підписуйтесь на наші канали «Цензорнет» і «Шоубісики», і буде вам щастя і теж розуміння всього. Вітаю вас з Днем Незалежності, друзі. Хай все буде добре. Ми обов'язково переможемо. До зустрічі.